Село Жванець Кам'янець-Подільського району. Саме тут може розташуватися об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ще влітку спеціалісти, котрі займаються розробкою документації на Трипільське городище, визначили його межі. Тоді це були скромні 10 гектарів, та під час нещодавніх замірів територія значно збільшилась. Також археологи віднайшли залишки ще двох культур. Є шар чорноліської культури, це 11-7 століття до нашої ери, і період Київської Русі також. Ми думали спочатку, що воно орієнтовно десь 30 гектарів, воно набагато більше, судячи з наших замірів. Тож тепер спеціалісти підготували новий паспорт об'єкту та направили документацію до столиці. Варто зазначити, що ця пам'ятка може стати новим туристичним маршрутом для любителів старовини. Саме в урочищі Лисагора та Щоб ще минулого століття археологи натрапили на залишки древнього поселення. Тут було знайдено раннє Трипілля, власне Трипілля етапу С2 Жванецької групи та фінальне Трипілля. Що ми чітко бачимо по тій кераміці, яка зараз лежить на схилах. Зарахування пам'ятки до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО додасть престижу Україні та Хмельниччині, зокрема. Там є досить цікава ініціатива, хочуть створити інтерактивний музей, саме Трипілля Кукутень. Ну, от є приміщення, є зацікавлені особи щодо цього. На нашу думку, це збільшить туристичний потік. Стародавнє поселення може стати восьмим в переліку українських археологічних пам'яток всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.